Вертепи, різдвяні зірки, коляда, пампухи – всі ці атрибути створюють атмосферу українського Різдва. Традиційно Львівський музей народної архітектури та побуту підготував різдвяні святкування. 7 числа будуть відбуватися дійство вертепів. Варто зазначити, що, звісно, це не буде повномасштабне святкування. Це буде досить такі камерні, приємні, традиційні забави, традиційне частування. Люди зможуть прийти в музей, насолодитися інтер'єрами, насолодитися різдвяними інтер'єрами, подивитися, як це виглядало, зможуть покалядувати, зможуть почастуватися пампухами, узваром. Різдвяну експозицію підготували у декількох музейних хатах, наприклад, як в оцій Спокуття. Тут відтворили різдвяну атмосферу села 19 століття з дідухом на покуті, калачами та пшеницею на святковому столі. Ми стоїмо з вами на сіні. Стіл наш накритий білим обрусом. І традиційно під його теж на стіл заставляли сіном. Сіном через те, що Божа Мати на сіні народила сина свого. І, власне, тут маємо такий інтер'єр. Крім того, бачимо, тут на кутниках столу є часник. Його такі часник клали по всіх 4 кутах столу для здоров'я родини. Крім того, у музеї народної архітектури та побуту виготовили 2 різдвяні шопки. Одну для прифронтового міста Костянтинівка на Донеччині, іншу ж встановлять у столиці в приміщенні Верховної Ради. Дуже важливо берегти якусь атмосферу в різдвяних свят, Різдва. От, крім того, то, що ми робимо от в такій от стилістиці, це є близьке властиво десь до народного українського мистецтва. От нам важливо це пропагувати, нам важливо це показувати. От і теж в якийсь такий спосіб також єднати країну. А у приміщенні музейної школи можна оглянути виставку «Тут ангели чудяться». Художник Тарас Кеп представив свої різдвяні роботи. Виставка діятиме до середини січня. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.